Чи можуть за несплату податків посадити до в'язниці, розказую у цьому відео. Для того, щоб розібратися з цим питанням, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. В Україні є дві статті Кримінального кодексу, які передбачають кримінальну відповідальність за несплату податків. Перша стаття – це 212, що передбачає кримінальну відповідальність за несплату податків та зборів. Друга стаття – це 212 з позначкою 1, що передбачає кримінальну відповідальність за несплату ЄСВ, тобто платежів в пенсійний фонд. У частині першій статті 212 передбачено, що якщо ви ухиляєтесь від сплати податків у значних розмірах, то на вас можуть накласти штраф від 51 тисячі до 85 тисяч гривень, або ж позбавити право займатися певною діяльністю до 3 років. Інші пункти статті передбачають більший штраф або більший строк позбавлення права займатися певною діяльністю, проте також і не сплатити податків, щоб отримати відповідальність більшу, теж треба більше. Значний розмір несплати податків у розумінні Кримінального кодексу України – це є 3 мільйони 153 тисячі гривень. Тобто, якщо ви на цю суму були зобов'язані сплатити податки, проте не сплатили, то це є мінімальна сума, з якої починають притягувати саме до кримінальної відповідальності. Звичайно, що ви можете на більшу суму не сплатити податків, проте санкції статті 212 Кримінального кодексу України не передбачають таке покарання, як посадити до в'язниці, тобто обмежити вашу волю. Загалом санкції за несплату податків полягають у штрафі, у конфіскації майна або у позбавленні права здійснювати певну діяльність. До речі, в мене на каналі є відео, у якому я покроково розказав, що робити у тому випадку, коли на вас подали в суд. Посилання на це відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. За цією 212 статтею Кримінального кодексу можуть притягнути фактично будь-кого. Як юридичну особу її уповноважених осіб, так фізичну особу підприємця, так і звичайного громадянина, який не подав декларацію про майновий стан та доходи, хоча був зобов'язаний її подати. Наприклад, якщо ви не сплатили податок на прибуток, податок на дохід фізичної особи, ПДВ чи інший податок на суму від 3 мільйонів 153 тисячі гривень і більше, то це вже кримінальна відповідальність. Часто в Україні за цією статтею 212 є багато показових справ, згідно яких правоохоронці вламуються до магазинів, які, наприклад, торгують контрабандною технікою чи іншими контрабандними товарами, і обшукують їх, таким чином намагаються знайти докази несплати податків. Тобто, фактично, несплата митних платежів та зборів теж проходять за цією статтею. Тобто, зробивши невелике резюме, якщо ви не сплатили податок на суму від 3 мільйонів 153 тисяч гривень, то вже з цього моменту на вас можуть відкрити кримінальну справу і притягнути до кримінальної відповідальності. Але так чи інакше, посадити у в'язницю вас не можуть, тому що санкції цих статей не передбачають таку відповідальність. До речі, зверну також додаткову увагу на строк притягнення до кримінальної відповідальності. За статтею 212 строк притягнення до кримінальної відповідальності, тобто строк позовної давності, становить від 2 до 10 років. Це означає, наприклад, якщо ви за один рік не сплатили, наприклад, 1,5 мільйона податків, за наступний рік знову не сплатили 1,5 мільйона податків, і разом за 20 років вже може назбиратися достатня сума, тобто цей поріг, з якого можуть притягнути саме до кримінальної відповідальності. Щодо статті 212 з позначкою 1, то межа несплати по цій статті ЄСВ трішки менша, ніж у сплаті податків. Мінімальний поріг несплаченого ЄСВ становить 1 мільйон 51 тисячу гривень. Саме від цієї суми вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Відповідно, зрозуміло, що чим більша сума несплати ЄСВ, тим більші штрафні санкції до вас можуть застосувати. За несплату ЄСВ так само до в'язниці посадити не можуть обмежити волю, проте, знову ж таки, штраф, конфіскувати майно або обмежити право займати певну посаду чи займатися певною діяльністю можуть. Наприклад, штраф за несплату ЄСВ становить від 17 тисяч гривень і аж до максимального штрафу в розмірі 626 тисяч гривень за найбільше порушення. До речі, кримінальної відповідальності за статтями 212, 212.1 можна уникнути у випадку, якщо ви цей злочин вчиняєте в
вперше. І якщо ви добровільно сплатили податок, а також штраф і пені, у зв'язку з чим виникла прострочка. Отже, як ми бачимо, за несплату податків, зборів чи ЄСВ можуть притягнути до кримінальної відповідальності, проте не можуть посадити до в'язниці. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, я з радістю відповім. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями та перегляньте інші відео, що є в мене на каналі. Побачимось в наступному відео.